що потрібно, щоб у недалекому майбутньому ви з гордістю вручали візитку, на якій поруч з вашим ім'ям красувалося слово «менеджер». Володіння іноземною мовою, вища освіта та мінімальний досвід у підприємницькій діяльності. Ну от і все, ви готовий менеджер. Майже. Одразу зауважу, нам пощастило. Ми живемо у початковій стадії капіталізму. І тому зробити кар'єру набагато легше, ніж у сформованій системі. Треба лише упровадитись у іноземну фірму. Як? Пошук роботи у іноземній фірмі можна організувати по чотирьох напрямках. Перший – перегляд оголошень про запрошення на роботу. Другий – через своїх друзів, які вже мають досвід роботи в західній фірмі. Нарешті можна звернутися в агентства, які займаються конкретно працевлаштуванням на роботу в західній фірмі. І останній – звернутися особисто в офіс фірми, в якій ви плануєте працювати. Цей метод, як правило, недооцінюється. А шкода. Яким би методом, підказаним фахівцем, ви б не вирішили керуватись, починати треба зі складання резюме. Існує багато стилів для його написання. Ми розглянемо американський. Практика Сполучених Штатів Америки підказує, людям, що шукають роботу, не варто включати до резюме інформацію особистого характеру. Вік, національність, релігія, сімейний стан. У Сполучених Штатах вважають, що така інформація не має безпосереднього відношення до процесу найму на роботу. Резюме повинно займати не більше сторінки, а мати максимум інформації. За хронологією починати треба з сьогоднішнього дня. Зміст включає три основні частини – освіта, досвід у праці і власна характеристика. Обов'язково треба вказати не тільки, де ви працювали, а й конкретно розповісти про те, чим займалися, підкреслити різноманітність вашого досвіду. А також вказати побажання щодо майбутніх обов'язків і навіть про бажаний розмір заробітної платні. Не відмовляйтесь від будь-якої можливості показати себе як найкраще, якщо ви маєте позитивну інформацію про власне сімейне життя. Наприклад, синдром стабільності. То, звичайно, можна вказати ці інтимні подробиці. Іноземні фірми поважають правдивість і впевненість. Речення потрібно починати з активних дієслів. Наприклад, пишу зі словником і ні в якому разі зі слова «погано». «Very bad» підмочить вам репутацію. Резюме краще надрукувати на комп'ютері і надіслати електронною поштою. Цим ви одразу доведете, що з комп'ютером ви на «ти». Було б дуже доцільно мати рекомендації від фірм, на яких ви вже працювали і показали свої здібності. Те, що вважаєте найголовнішим, краще виділити жирним шрифтом. Воно мимоволі кидатиметься у вічі. І головне пам'ятайте, резюме складається з єдиною метою – добитися запрошення на співбесіду. Ну що ж, вам це вдалося. Престижна фірма помітила вас. Далі кожен крок повинен бути снайперськи влучним. Але про це у наступній програмі.